вантажні вагони зійшли з рейок біля головного вокзалу, витікає аміак. Така легенда навчань. Рятувальники у спецкостюмах, як у фільмах, поспішають виміряти зараження. Хмари аміаку поливають водою, аби вони осіли. Подача водяних стволів для осадження аміаку, а також ліквідація тічі за допомогою накладання бандажів подушками. Надзвичайники евакуйовують людей, їм надають медичну та психологічну допомогу. Зафіксувавши голову потерпілого безпосередньо, ми можемо бути впевнені, що спинним мозком і з тою частиною тіла потерпілого нічого не відбувається. Потерпілого закутують фольгою і бігом несуть до швидкої. Тим часом, за легендою, загорілись інші вагони з нафтопродуктами. За лічені хвилини пожежу ліквідували. Що було найважче? Найважче? Для нас немає нічого важкого. Під'їжджає відбудовний поїзд і ставить цистерну, яка зійшла з колії, на рейки. Зближено до тих реальних пожеж і надзвичайних ситуацій, які стали з нас в Україні. Зокрема, в нашій Львівській області яскравим прикладом є спочатку надзвичайна ситуація у Жидові 2007 рік, коли перекинули цистерну жовтим фосфором. Надзвичайники та залізничники навчаннями задоволені. Працювали злагоджено. Заминки були тут при накладанні бандажа на цистерну, тому що обмежена, як кажуть, кругозор і взаємодія між курсантами. Ви самі бачили, в яких нам умовах приходиться працювати. Дим, костюми, важко рухатися, погано видно, важко спілкуватися між собою. В основному приходиться спілкуватися лише рухами, там, жестами. Неподалік трапилась ще одна пожежа, тепер справжня. Вогонь спалахнув у пасажирському потязі Львів-Чернівці, який стояв неподалік вокзалу. Людей у потязі, на щастя, не було. Надзвичайники не встигли від'їхати далеко, відразу повернулися. Приїжджає пожежний поїзд. Ігор, потихеньку, давай. Згоріло купе провідника. Підозрюють, могла загорітись електропроводка. Нарешті рятувальники відкривають двері вагону. Пожежу загасили. Що, до машин. Залізничники від коментарів утримуються. Це буде все розслідування пожежі, тоді буде проводитись. Якісь припущення? Поки ніякі припущення не даємо. Справжню пожежу рятівники загасили за 15 хвилин, тож навчання не минули даремно. Ольга Зеліско, Віталій Дорож, головні новини Львова.